Порожній дитячий майданчик та вулиці. Саме так живе селище Степногірськ Васильівського району, що в декількох кілометрах від лінії фронту. Місцеві жителі кажуть, весь час ховаються від ворожих обстрілів. Живуть під постійні звуки артилерії, без водопостачання, газу та з перебоями електроенергії. Іван Федорович живе в Степногірську вже 40 років. Каже, за 500 днів Великої війни життя у селищі значно змінилося. Дуже гарне місце, свободне, воздух чистий, залив, водохранилище, рибалка. З останнього часу перед війною багато дітей з'явилося. Жило місто, жило і розцвітало. Щоранку пану Івану доводиться йти за водою, адже її у селищі немає з березня минулого року. Водичку, слава Богу, що привозять, водичку, в трьох точках є вода. На роднік ходили раніше, але прильоти були, перестали на роднік ходити. Там лубковий, там скважини. Оттуда було сюди централізовано, постачання води, оттуда, з лубково. Ну так, як воно було в окупації, там все розбили, розето, водогін, як говориться, води не було. Іван Федорович каже, раніше в Степногірську мешкало 4 тисячі людей, нині ж втричі менше. Виїхали також його діти та онуки, згадує, чи не щодня бавився з ними ось на цьому дитячому майданчику. 5 внуків, одна внучка і 4 внука. По всьому білому світу роз'їхались. В Швейцарії. Слава Богу, поїхали туди, там прихисток, там а друга дочка в Германії. І так же багато. Так. У Польщі, в Германії, в других странах. Щодня через цей дитячий майданчик йшла на роботу Тетяна Татунова. Жінка розповідає, до повномасштабної війни працювала кухарем в дитячому садочку. Нету дитячого крика, нету дитячого голосу, нету мамашки, які кричать: «Не лезь, не трогай, не ходи». Вот это, конечно, дико. Садики были полностью с детками. А ось цю дорогу в центрі селища перекривали, аби влаштувати ярмарок на свято Покрови, розповідає пані Тетяна. Очень было интересно, весело. Все переодевалися в національні костюми. Ну, було дуже весело, дуже цікаво було. Ну, а зараз, звісно, цього нічого нету, тому що, самі розумієте, не до весілля. У місцевій школі навчалося 450 учнів. Нині тут вибиті шибки, пошкоджена покрівля. А усі діти виїхали та здобувають освіту дистанційно. Голова Степногірської громади Ірина Кондратюк каже, окупанти били по території навчального закладу кілька разів. Життя було тут, кружки були, концерти, група продовженого дня і всякі кружки. Труди були тут дуже цікаві. І танцювальний теж тут був окремо. Все. Все було. І я думаю, що все буде. Звісно, трудновато буває, грустновато. Ну, не теряємо оптимізм. Віримо в наші сили, віримо, що перемога. Карина Голунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.